Доброго дня! Це 14-й урок, та ми продовжуємо вивчати техніки заповнення. Сьогодні знов буде напівпрозора техніка і повне зашиття. Напівпрозора відноситься до рушникових швів. Точно така ж частинка, як і тут. Воно з вивороту майже повністю повторює цієї малюнок. А от те, що стосується повного зашиття, хочу звернути вашу увагу на те, що як красиво виглядає, коли ми змінюємо нитку, напрямок нитки. Бачите, от, наприклад, цей квадрат в цьому напрямку, поруч з ним вже в протилежному, і вони начебто образують таку квітку. А якщо ми ще отак от під кутом подивимось, то оці зміна напрямку начебто дає такий інший відтінок цього кольору. Цей сектор, він ще не закінчений, я спеціально його так залишила, щоб показати вам, як воно в залежності від освітлення нитка може гратися. Трохи розкажу про рушникові шви. От ці частинки, які ми заповнювали от такими двобічними стібочками. Ці шви часто використовували на рушниках в центральній частині України. Отак це виглядало на рушникові тканинки. На жаль, це в мене чорно-біле фото, але на ньому гарно показано, що робиться спочатку контур, а потім вже заповнюються оці всі частинки будь-якими різними комбінаціями оцих двобічних швів. І виходить отакий дуже цікавий малюнок. Рушниковий шов може бути також частиною малюнка, де використовуються і інші види швів. От, наприклад, ще один варіант, теж, на жаль, тільки чорно-біле фото, але воно відображає, що можна створювати і такі пано, не тільки рушники, але і пано, але воно заповнюється теж рушниковим швом. Отак воно виглядає в кольорі. Ну і, на жаль, знов чорно-біле фото, але от саме так виглядали рушники, які, можливо, ще збереглися у ваших бабусь чи прабабусь. Де можна їх побачити? Ви можете їх побачити, якщо прийдете на екскурсію в музей або на виставки в спілки майстрів. Там дуже красиві рушники, які відновлюють майстрині, відшивають вже на сучасному полотні або на старовинному полотні, але зберігаючи оці всі традиції, з якими їх вишивали наші прабабусі. Ну а зараз переходимо до роботи. І спочатку ми працюємо зі схеми. Отже, схема до рушникового шву. Як бачите, вона дуже легка. Це звичайна пряма лиштва. І схема дуже легко будується. Нагадую, що дві клітинки означають, що ми накриваємо зараз за один стебок дві нитки. Три стібочка йдуть в дві нитки, потім один стібочок в чотири, три стібочки в шість, знов чотири і знов три стібочка в дві нитки. Далі, коли ми вже закінчили один рядочок, ми дуже легко можемо побудувати наступний. Треба відступити від кожного стібочка минулого дві нитки. І от прямо напроти, там, де наші маленькі стібочки, самі найменші, вибудовуються точно такі ж три, тільки великих стібочки. А далі все те ж саме. Чотири, далі три стібочка в дві нитки, потім знов чотири і знов великі. Тобто ви бачите оцю геометрію. І якщо ми її повторюємо, то нічого не порушується. Головне – зберігати відстань від попередніх стібочків в дві нитки. І стібочки, і рядочки виконуємо по черзі. Один рядочок, потім повертаємось другий, третій. Отже, переходимо до зразочка. Я обрала нитку в 4 складнення. От зараз вже зафіксувала і чіпляю спочатку стібочок з двох ниток. Таких стібочків в мене 3. Один стібочок. Другий стібочок. І третій. А зараз вже виходжу на стібочок в 4 нитки. Так. І
Потім в мене 3 стібочка в 6 ниток. Це вже другий. І останній стібочок в 6 ниток, і я вже зменшую, бачите? Переходжу на стібочок в 4 нитки. А далі 3 стібочка в 2 нитки. І знов іду на стібочок в 4 нитки. І так ми доробляємо до кінця рядочка. А далі можете вверх, можете вниз від цього вибудовувати наступний рядочок. Пам'ятаю, що пропуск між оцими рядочками завжди зберігається в 2 нитки. От зараз в мене в цьому рядочку останній стібок в 2 нитки. І я починаю вибудовувати. Бачите, я пропустила 2 нитки, і там, де маленький, самий найменший стібочок, от там якраз на цієї паралелі знаходиться самий найбільший стібочок в 6 ниток. І от я відраховую. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, далі в мене проекція стібочка на 4 нитки. От так я його і повторю. Тобто, а далі, там, де вже великі, напроти великих стібочків, в мене будуть найменші стібочки в 2 нитки. І все, далі ви вже повторюєте цю схемку. Зараз я дійшла от до кінця цього рядочку, і мені треба вже вибудовувати наступний. От бачите, там, де великі стібочки, тут повинен бути стібочок в 2 нитки, але оцей контур мені заважає. Тому от скільки я можу підчепити, наприклад, хоча б одну ниточку, я це зроблю. А далі в мене наступний стібочок в 4 нитки, і він, мені здається, теж буде неповноцінним. 1, 2, 3. От тільки в 3 нитки він буде. Тобто ви теж розумієте, що якщо ми там добудовуємо десь, то воно хоча б повинно зберігати напрямок і приблизно оцю відстань в 2 нитки від минулого рядочку. Отже, рушникова частинка у нас закінчена. Тому переходимо до наступної схеми. Наступна схема теж дуже проста. Треба умовно уявити собі, що перед нами будуть 4 квадрати. На своєму зразочку я брала плетіння ниток 6 на 6. Тобто в мене кожний квадрат складається з 6 ниток по вертикалі і по горизонталі. І напрямок ниток розраховується на 4 квадрати. Тобто спочатку ми заповнюємо перший квадрат. От у нас точка початку, і це коса лиштва. Ми заповнюємо оцей перший квадрат плетіння 6 на 6 і закриваємо його, зменшує стібочки. І коли ми робимо останній стібочок, далі нам нитку треба перенести на наступний квадрат. І ми починаємо такий же квадратик заповнювати 6 на 6, тільки в протилежному напрямку. Найзручніше буде заповнювати по рядочкам ці квадрати. Не отак от 4 квадрата, а все ж таки зручніше по рядочкам. Але це вже ви будете підлаштовуватись чи пробувати, як вам буде зручніше. Тобто, теоретично, якщо ми закінчимо оцей квадрат в цьому напрямку, то тут же ми починаємо вже в протилежному напрямку. Треба тільки слідкувати. Спочатку найперша помилка, яку всі роблять, це коли якась одна ниточка випадково чіпляється більше, ніж 6, чи менше, ніж 6. От як спочатку зробите оці 4 квадрати, тоді вже далі будете рухатись без помилок.
Хочу трохи пояснити. Пам'ятаєте, я вам казала, що оцей орнамент він недороблен. Тобто він може бути от як такий самостійний, да? Це як 4 пелюстки буска, наприклад. Але можна його ще задекорувати. Ви далі будете дивитися відео. Якщо ви хочете залишити отак в такому вигляді, то ви можете збільшити товщину нитки. Якщо ще будете планувати задекорувати, так як буде в самому кінці відео показано, то краще брати на от таку зашивку нитку в 2 складнення. Або якщо це от така велика канва, ну не канва, а рівномірка, тут вже треба вам трохи погратися. Але якщо буде додаткове декорування, то оцей квадратик не повинен бути дуже високим. Оскільки отут зараз ми будемо робити косу рахункову лиштву, то от у нас вже є зразочок, бачите, він теж виконаний, коса рахункова лишта, і там нитка в 2 складнення. Тому це для мене вже буде орієнтиром, і я буду також саме робити от на цій частинці. Отже, починаємо. Для наглядності я зробила вже розмітку. Оце мої квадрати 6 на 6. Краще за все починати з того місця, де, бачите, отут відразу 4 квадрати. Але я почну з цієї частинки, тут в мене майже вийде повністю квадрат, я не буду вже тут на це звертати увагу. І от наш перший квадратик. Нитка зараз тут, і я роблю перший косий стібочок, плетіння один на один. Далі. Наступний косий стібочок, плетіння 2 на 2. Бачите? Далі. Ще далі в мене буде стібочок 3 на 3, потім 4 на 4 і 5 на 5, 6 на 6. А далі ми починаємо зменшувати. Тобто все достатньо просто. От в мене зараз буде останній, шостий, великий стібочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І я вже пішла зменшувати наш квадратик. Так. І от в мене зараз буде останній, найменший стібочок, який підчіпляє одне плетіння. Бачите, і далі голочку я виводжу на початку наступного квадрата. Отак от пальчиком трохи оп, і ниточки розрівнялися. Тепер я можу перевернути, тому що буду заповнювати наступний квадратик, тільки стібочки будуть лягати от в цьому напрямку. І починаю. Оцей найменший стібочок. Далі збільшую. І так поступово доходжу до плетіння 6 на 6. А потім починаю зменшувати. От в мене найбільший стібочок, і я вже починаю зменшувати. Коли ви будете починати наступний рядочок, то вам треба буде звертати увагу, щоб ви не порушували хід нитки, її напрямок. Оце в мене зараз найменший стібочок,
І я вже починаю робити наступний квадратик. Повинна робити наступний квадратик. Але наступний квадратик я вам не покажу. Я вже вивела спеціально по вивороту нитку, щоб показати, як заповнювати оцей нижній квадратик. Так, щоб ви зрозуміли, що у нас отут в центрі вийде отакий невеличкий квадратик, наче ми зробили його штапівкою. Тобто от нитки, да, вони як пилюс, нитки лягають так, що створюють начебто кожну пелюстку окремо, які всі тягнуться до центру цієї квітки. Отже, це те, про що я казала. Отут в центрі такий невеличкий квадратик. Бачите, це я вже почала четверту пелюстку заповнювати. І так далі у вас отакими великими квадратами воно все буде вибудовуватись. Або ви рухаєтесь рядочками. Ну, а те, що по краях, біля контура, там вже заповнюйте як зможете. Головне, пам'ятайте, що треба зберігати напрямок нитки. Отже, на зразочку я закінчила заповнювати цією технікою наш сектор. Із-за того, що тканинка така дуже рихла, не така як льон, то от під час вишивання, якщо ще сильніше підтягнути, то тканина себе поводить і тип вишивки поводить, начебто це стяги. Це може бути як особистий такий малюнок без додаткового декорування. Тепер те, що стосується додаткового декорування. От бачите, можна доповнити цю вишивку от такими малюнками. Це може бути тон в тон, нитка підібрана, може бути взагалі іншого кольору, може бути світліше, ніж цей колір, темніше, або взагалі от такий, як підтримує контур. Я ще чесно не знаю, яку я оберу, якого кольору, але я вам покажу, як це робити. Отже, схема до такого декоративного шву. Дивіться, оце наш квадратик. Те, що ми робили, воно у нас розбите на такі квадрати. Так от, для того, щоб зробити отакий шовчик декоративний, ми працюємо не з центром таких квадратів, де от, пам'ятаєте, я вам розказала, як штапівкою робиться такий квадратик, а от той, де сходяться всі нитки. І для того, щоб знайти точки, звідки ми будемо починати, то треба розуміти, що отут центральна буде дірочка, і від неї будуть нитки плетіння. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ниток, правильно? І ми працюємо тільки з дірочками через кожну дві нитки. От, наприклад, у нас тут є дірочка, далі дві ниточки пропустили, це і наступна робоча точка. Дві ниточки пропустили, наступна робоча точка. Дві ниточки пропустили, наступна робоча точка. І отак ми знайшли їх по кожному напрямку і просто з'єднали всього три шва, щоб між ними були такі дірочки, пропуски, то треба їх кожні дві нитки проводити. І так ми заповнюємо і створюємо такий ромбик. Як це на зразочку? Оця точка, де у нас створюється квадратик, начебто штапівка. А оця точка, де сходяться оці великі стібочки косі. Так от, це буде центром нашого додаткового ромбу. Перший стібок ми починаємо от якраз цього квадратика штапівки. Один квадратик штапівки, да, поєднуємо з іншим. Це буде перший стібок. Далі відраховую дві ниточки, 1, 2. Бачите, витягнула голочку. Від цієї ниточки зараз, де вона є, повинна залишатись 4 до цього центру. І те ж саме відрахувала, 1, 2 з цього боку. І вже виводжу голочку в наступні 3 дірочки.
після якої залишається тільки дві ниточки до центру і закриваю. Далі можу повернутися в ту ж саму точку і вже почати закривати оцей квадрат. Зараз розверну оцю роботу. Так, знов відрахувала вверх дві ниточки, зробила перший стібочок. Отут відрахувала дві ниточки, зробила другий стібочок і відразу виходжу от в цьому квадраті, де в нас починався перший стібочок. Так, і знов квадратик. От бачите, вже половинка зроблена. Далі починаю створювати, можу отут почати, ближче до центру. Відрахувала от по цієї стороні 1-2 нитки і виводжу там, де другий стібочок починається. Знов відрахувала дві нитки, виводжу в центрі цього квадратику. Це вже другий стібочок. І останній великий. Так, доробила. Тепер треба закінчити мені оцієї найбільшої останню частинку ромба. У мене вже є точки, я просто їх з'єднаю. І все. От така прикраса. Так можна зробити 1-2 таких ромба. А можна зробити от у всіх квадратах, які ви бачите, от тут. Тільки треба пам'ятати, що ми працюємо от з цими дірочками, бачите? Тому це вже буде на ваше бажання. Якщо повністю зашивати от таким декоративним орнаментом, то треба розуміти, що воно половину, майже все буде закривати. Тобто, подумайте, чи треба все зашивати, чи треба зробити тільки декілька таких елементів, чи можна зробити тільки там в рядочок один. Отже, я закінчила, залишила декілька отаких різнокольорових камінчиків і вирішила, що не буду все зашивати. Якщо вам це подобається, якщо ви хочете, щоб ми продовжували наші уроки, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Обов'язково буду відповідати. До зустрічі!